А от іще одного красавчика знайшли. На вид, звісно, ідеал, диви який. Він вже по-любому червивий. Диви. Який красивий. Красавчик взагалі. Ано. Красота. Настоящий синяк. Круто. А то вже старенький, так? Да? Ні, це не синяк, це щось друге. Це підберезовик був. Да? Да. Бачите, такі є, вони вже дійшли. Да. Ах, печально.